Днями на футбольному полі дитячо-юнацької спортивної школи «Старт» відбувся дитячий турнір, приурочений до Дня Незалежності. За перемогу змагались 4 команди – дві з Костянтинівки, а також з Сечева та Березняків. Ми проводимо перший збір, видивляємося наші поки що слабкі і сильні сторони. Ну, хочеться відмітити деяких гравців. Зараз видно, що вони в гарній фізичній формі, в технічній підготовці. Відчувають один одного. Залишився задоволеним спортивною формою своїх вихованців і тренер команди села Березняки Микола Піхітов. Бачимо, що кондиції підтримують деякі ціле літо. Деякі з наших цих дітей вже виступали не один рік у власних змаганнях. І думаю, що тренери будуть задоволені кондиціями дітей і збірна команда знову достойно виступить на власних змаганнях. Організатори дитячих змагань відзначили і суттєву підтримку в підготовці даного турніру голови Смілянської районної ради. Без допомоги Володимира Володимировича цей би турнір не відбувся. Сьогодні Володимир Володимирович завітав до нас зранку в гості із помічником голови обласної ради, які теж привітали учасників змагань. Змагання проводяться серед дітей 2001 року і молодше. Участь приймають всі команди дитячо-юнацької спортивної школи. Приємно відмітити, що дійсно приділяється велика увага з боку керівництва району до розвитку спортивно-масової роботи, особливо футболу. У нас сьогодні приймають участь діти, які вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, які захищають честь уже команд «Арсенал» Білої Церкви, Поділля, Смельницького, два учасники Білозірської академії футболу. Фаворитами змагань стала збірна Костянтинівки. Тож найімовірніше, саме її учасники в складі збірної команди Смілянського району вже в середині вересня захищатимуть честь рідного краю, змагаючись в обласній дитячо-юнацькій лізі. Інна Шульга, Володимир Дроздов, спеціально для агенції «Теленовин».